Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Дрони, генератори, старлінки для військових, а провізія для місцевих у прифронтових містах та селах. Уже другий рік Сергій Богданов возить усе необхідне у тил війська. До війни чоловік працював у громадській організації, допомагав таким, як і сам, людям з інвалідністю, а з повномасштабним нападом росіян, попри вади здоров'я, пішов у воєнкомат. Там йому і знайшли заняття. За звичним для волонтера днем спостерігала Інна Гурієнко. Накладна, рахунок. Волонтери на пошті забирають гуманітарний вантаж. Так, ще одне місце. Ще одна палета. Дякую. От так Сергій отримує великогабаритні посилки по кілька разів на тиждень, аби згодом все це вести у прифронтові села. Ці пакунки з харчами поїдуть на бахмутський напрямок. Село час Яр. 15-20 кілометрів від Бахмута. Сама крайня точка, де стоять наші війська. Отак збирати, возити, а далі і роздавати гуманітарку Сергій почав з березня минулого року. Спершу хотів воювати. Коли почалася війна, я пішов до військомату. Кажу, дайте мені автомат, я хочу піти на війну. Вийшов старлей. Тут каже, здоров'я не хочуть іти. А ти, типа, людина з інвалідністю рветься в бій. Та лучше йти додому, допомагає з дому військо. Дослухавшись поради офіцера, Сергій сів писати листи усім знайомим іноземцям. До війни працював заступником очільника спілки людей з інвалідністю. Так як я навчався за кордоном в Польщі, у мене дуже багато друзів в Польщі, Словакії, Франції. Перші гуманітарні вантажі Сергій отримав залізницею зі Словаччини. В Києві він організував передачу допомоги захисникам. Не було ні складу, нічого. Зразу отримали, зразу відвезли. Отримали, відвезли. І так воно було щось цілий місяць. Поступово словаки почали мені допомагати більше і більше. Зокрема, посольство Словаччини в Україні. За склад волонтеру править офіс громадської організації. Це приміщення Союзу осіб з інвалідністю України. Приміщення стоїть. Ми, шеф дав добро, дав мені ключ, я тут трошки поприбирав. До війни Сергій правозахисник, так само як Олег, зналися за спільними проєктами. Я був в ТРО, був в цьому під Києвом, стояв там на блокпосту, але зрозумів, що я більше зможу допомогти щось інакше зробити для інших. Так Олег теж почав волонтерити. Сергій через вади зі здоров'ям носити важке не може, тому покликав Олега допомогти розвантажити гуманітарку з-за кордону. Один одному почали допомагати. Ну а дивлячись на Сергія, на його енергію, з якою він просто працює. Тобто я завжди кажу, що люди, які здорові, там і мають руки, ноги, все, а сидять вдома там і ниють, що ж робити, що ж допомагати. А тут людина береться і робить. Так Сергій з Олегом почали працювати разом, а далі їздити в прифронтові села та містечка. Спічки, багато чого, воду, води тут нема. А ще, крім провізії, на війні потрібно багато всього дорогого. Тож Сергій почав оголошувати збори через свої сторінки у соцмережах. Це вже капають. Це донати. А скільки прийшло? 100 гривень. 100 гривень. 5 тисяч. В рази більші суми перераховують Сергієві підприємці. Ті слідкують за його сторінками. Неодноразово телефонували. Знаєте, Сергій, я вперше повірив волонтерам, і вони донатять, вони бачать, куди ці кошти йдуть, вони бачать, що вони, якщо вони перечислили 50 тисяч, вони бачать, що це куплений Мавік. Все потрібне військовим збирає відповідно до списків від бригад. Хлопці подзвонили мені з часу Гояру, їх там розбили. І вони мені заявку писали на коліні, на якомусь паперові. Скинули мені на Viber, і я вже по цій заявці робив от ці закупи. За донати Сергій купує дрони, генератори, старлінки. Кожна військова бригада робить такий запит. Ще багато чого. Ще треба днісати генератор.
На складі, розібравши усе отримане на пошті, Сергій з Олегом звіряють списки. Фактично так, можна буде збирати. Ця заявочка вже майже готова. Це все те, що вже відвезли. Коріки, гуляйполе, покров з Куракове. Інна Горіненко, Дмитро Кобзар, Вікна СТБ, Марафон, Єдині новини.